спортзал за викликом. Мексиканський фітнес-тренер облаштував пересувну тренажерну залу у фургоні. Надихнув на цю бізнес-ідею коронавірусний локдаун. Чи стала вона успішною, розповість Ольга Жидецька. Жителі тихої вулички в Сьюідад-Хуаресі з нетерпінням чекають приїзду непоказного сірого фургона. Водій у спортивному костюмі виходить і відразу ж, просто перед доріжкою до будинку, розгортає мобільний спортзал. Це Серджіо Домінгес, засновник фітнес-стартапу, приїхав тренувати своїх клієнтів. М'ячі, штанги, турніки, канати. У нього є все, щоб добряче розігріти та підкачати м'язи. Коли почалася пандемія, я зробив перерву в тренуваннях і з жахом розумів, що набрав вагу і втратив форму. Тому знайшов цю альтернативу. Тренер приїздить до нас і проводить заняття на доволі професійному рівні. Через локдаун у Мексиці, як і в більшості країн світу, спортзали закрили. Багато тренажерок збанкрутіли, інші ж розгубили клієнтів, адже через ризик інфікування дехто воліє уникати людних місць. Багато людей почуваються так само, як я, бояться ходити в спортзал через пандемію. Але за таких тренувань мої контакти обмежені. Тренер приїздить і привозить усе необхідне, і дезінфектори. У нього все дуже чисте. Автор інноваційного підходу задоволений. У пересувному режимі почав працювати від липня і швидко знайшов охочих до домашніх тренувань. Відмовлятися від такого формату не планує і після завершення карантину, адже спортзал на колесах має певні переваги. Наші клієнти не витрачають час на дорогу до спортзалу. Я приїжджаю, ми тренуємося впродовж години, а потім вони повертаються до своїх повсякденних справ. Конкуренції заповзятливий тренер не боїться. Каже, що більше мексиканців візьметься до регулярних фізичних вправ, то здоровішою стане нація. Адже Мексика посідає перше місце у світі за ожирінням серед дітей і друге серед дорослих. А через карантин люди менше рухаються та навпаки більше споживають малокорисних харчів. Ольга Жидецька, новини телеканал Інтер.